О 9:45 на спецлінію 101 повідомили про займання на відкритій території поблизу селищ Дмитрівка, Новопристань, Яструбинове. Це Вознесенський район. Осередків горіння було декілька. Повідомлялось, що вогонь розповсюджується із значною швидкістю і є загроза населеним пунктам. На місце направлено чергові відділення 12, 25, 27 державних пожежно-рятувальних частин, а також сільську пожежну команду Мартинівське, а також направлено оперативну групу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Станом на 13:00 пожежу спільними зусиллями було локалізовано. Ліквідували пожежу о 14:45. Загалом до гасіння залучили 11 машин та 24 бійців. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв.